обговоримо події цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Трьох українських військових поранено на сході минулої доби. У госпіталі їм надали медичну допомогу. Загроз життю немає, повідомляє штаб об'єднаних сил. Бойовики понад півсотні разів відкривали вогонь по позиціях збройних сил. Переважно бої точилися на Донецькому напрямку. З потужних гармат російські загарбники обстрілювали Зайцеве, Водяне та Піски. Найгарячіше було під Авдіївкою. Українські армійці активно оборонялися. За даними розвідки, противник зазнав втрат. Двох окупантів було знищено, ще трьох поранено. Репортаж звідти Ірини Баглай. Ця лінія фронту в районі села Кам'янка неподалік Авдіївки спалахнула. Бійці кажуть, навіть з рахунку збилися, скільки мін розірвалося поруч. Було достатньо, так що читали аж. Я не знаю, можна було уста читати. Одночасно із салютами в окупованих містах Горлівка, Ясинувата і Донецьк російські найманці стріляли просто посеред вулиць у небо, кажуть місцеві жителі. Прильоти від 82, ну від всього з того, що заборонено мінськими домовленостями. Як зазвичай, русський мір ставлять позиції мінометні прямо посеред жилих будинків. Танки та артилерію бойовики частково тримають у містах, а решту підігнали майже впритул до лінії зіткнення. Командир показує ліс, де до війни був заповідник. Тепер тут розташовується вбивче озброєння. Залізячі в вигляді танків, САУ, просто там БТР якісь є, маються, і техніка постійно рухається. Тобто, в принципі, маємо перед собою укрепрайон. Та найважче нашим захисникам відбивати атаки, коли ворог відкриває вогонь з об'єктів соціального значення. Є заборона щодо стрільби на насосну станцію і на Донецьку фільтрувальну станцію, які забезпечують водою населені пункти від Авдіївки і аж по Маріуполь включно. Тобто, у нас трохи зв'язані руки. Під обстріл група найманців укотре спробувала прорватися до позиції українських десантників. Місцевість дозволяє їм підповзати вкрай близько. Тобто вони не скриваються взагалі. Підготовлені. Реально підготовлені люди. Тому що дурочки б так не лізли. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет. Новини з Донецької області. Телеканал «Інтер». У Харкові за державну зраду засудили українського військового. Прокурори довели у суді, що на початку 2015 року підполковник ЗСУ збирав і передавав спецслужбам Росії інформацію про переміщення, дислокацію та плани українських військових підрозділів. Судовий процес над зрадником тривав 2 роки. Суд визнав чоловіка винним, присудив 13 років тюрми і позбавив військового звання. На Донеччині на хабарі впіймали прокурора. Посадовець вимагав від місцевого жителя 15 тисяч доларів. Обіцяв змінити запобіжний захід підозрюваному в кримінальному злочині. Щоб отримати гроші, здирник залучив посередника. Втім, його затримали співробітники СБУ після передачі першої частини хабаря. Прокуророві оголосили підозру. Суд у Гаазі зобов'язав Росію виплатити українським компаніям компенсацію за анексію Криму – 159 мільйонів доларів. В ухвалі Третейського суду йдеться, що Росія відповідальна за порушення прав українських інвесторів, починаючи з березня 2014 року після окупації півострова. Позов проти Федерації подавали 18 українських компаній та одна фізична особа. Це рішення стало першим в історії, за яким Москва змушена виплатити компенсацію за Крим. Судовий розгляд представники Росії проігнорували. В ОБСЄ засудили спробу підпалу будівлі телеканалу «Інтер». Представник організації з питань свободи ЗМІ Арлем Дезір закликав українську владу розслідувати інцидент, а також гарантувати безпечне середовище для роботи журналістів. За словами Дезіра, насильство не може бути прийнятним. Нагадаю, під час протесту 9 травня у будівлю телеканалу «Інтер» жбурнули коктейлем Молотова. Масштабне ДТП сталося напередодні в центрі Запоріжжя. 3 людини травмовані, 7 машин розбиті. Аварію спровокував водій позашляховика «Лексус». Він не впорався із керуванням і на великій швидкості протаранив кілька припаркованих на узбіччі іномарок. Машину відкинуло вбік і та влетіла в «Хюндай», який своєю чергою врізався в автобус. Водія «Хюндая» ушпиталили з переломом хребта. Сам винуватий з ДТП не постраждав. За словами очевидців, він був на підпитку. Пізніше результати експертизи показали, вміст алкоголю в крові складав понад 2 проміли. Я розмовляла з ним. Що вам говорив?
Он не в состоянии разговаривать, он в сильном алкогольном опьянении, поэтому он ничего не мог сказать. Віддайте наші квартири. З такою вимогою понад сотня людей перекрила одну з центральних вулиць Борисполя, що на Київщині. Ми вже розповідали цю історію. 12 років тому люди купили квартири в новобудові, але досі не отримали ані ключів, ані документів на своє житло. Чи зрушила справа з місця? Анастасія Старовойт розкаже. Я така жінка, що я на Любомира піду. Пані Віра разом з чоловіком купували квартиру для сина ось у цій новобудові. Та за майже 12 років переїхати сюди зась довелося шукати інше помешкання. За 12 років ми вже зуміли зробити житло. Як нам тяжко не було, ми зробили це житло, щоб він міг з дітками, двоє онуків вже. Таких, як вона, більше сотні. За квартири заплатили, а документи і ключі не отримали. Забудовнику мало грошей, вимагає доплати. Люди звернулися до поліції, та й там не одразу отримали відповідь. Після того, як ми зробили запрос в адміністрацію президента, нам прийшов відповідь офіційний із Бориспільської прокуратури. О том, что 12 апреля следователь закрыл дело. Но это при том, что были все признаки шахрайских дій нашего забудовника. Представники місцевої влади кажуть, вони на боці інвесторів, адже компанія забудовника жодних дозволів на введення будинку в експлуатацію не має. Програли в нас суд з приводу пайової участі і невиконання цих зобов'язань. Знаєте, що роблять? Йдуть в обласне ДБК, не до нас, бо ми не приймемо. В обласне ДБК дають там хабаря, стверджують для правоохоронних органів. І вдумайтесь, вводять в експлуатацію одну чергу. І пишуть, згідно рішення суду, в якому чітко написано відмовити забудовнику в його зобов'язанні нас міської ради, щоб ввести в експлуатацію. Керівники компанії збори інвесторів проігнорували. Решта працівників розбіглися по території. Навіть подивитися, в якому стані придбане житло, люди не змогли. Ви не будете показувати квартири? Ну, будемо, ну тільки ж ну, не такої кількості людей. Хай приїжджають. У нас субота є офіційно той день, який показуємо квартири. Або від консьєржки не вимагали ключі від помешкань, її взагалі закрили в сторожці. Вказівка керівництва – нікого не пускати. Так, вам що, хлопці, долю показати? А чого ви? Ану, берете камеру. Хто вас закрив? Убирайте камери, я сказала по-хорошому. Кажу, бабуля, хто вас закрив? Убирай камери, я сказала по-хорошому. Убирайте отсюда. Ми маємо право зайти в свої квартири і їх увидіти. Підтвердіть мені, що ви володієць квартири. Обурені люди перекрили одну із центральних вулиць. Люди впевнені, закон на їхньому боці. Якщо забудовник не прислухається до інвесторів і цього разу, ті в свою чергу обіцяють піти на більш радикальні міри. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Кабмін затвердив перелік державних підприємств, які підлягатимуть приватизації у 2018-2020 роках. Першими з молотка пустять 26 великих підприємств, включаючи 5 «Обленерго», 4 ТЕС, Одеський припортовий завод, «Турбоатом», «Азовмаш» та інші. За рахунок приватизації Держскарбницю планують поповнити на 21 мільярд гривень. Прем'єр заявив, що уряд уже підготував необхідний пакет законопроєктів з урахуванням європейських стандартів. Я розумію, що є приклад в 90-х роках проведення приватизації. Ну, то ж не була приватизація. То просто за копійки позабирали те, що належало державі. Наше завдання – конкурентно продати те, що не є стратегічним для України. Я хочу наголосити, що стратегічні компанії залишаться в власності держави. А все інше мають прийти ефективні власники – прозоро і почати модернізацію підприємств, створювати нові робочі місця, виробляти більш якісну продукцію і так далі. На Закарпатті в селі Кольчино стався сильний сув ґрунту. 20 тисяч кубометрів землі поховали 3 будинки, і порода продовжує повсти. З місця події репортаж Марини Коваль. Була хата, а сталася руїна, і на душі пустота. Під час суву Мар'яни Євдокимової вдома не було. Вранці вона пішла на роботу. В будинку мешкала одна. Земля поховала все її майно та гроші. У сусідів молодого подружжя Глушків під ґрунтом опинилася худоба, котельня та машина. Зруйновано задню частину будинку. Коли почало засипати, Тетяна була вдома із 6-місячним сином, а чоловік буквально за кілька хвилин до того відвіз старшого до школи. Я рада, що ми живі. Що діти живі і ми з чоловіком. Я лише вже учула такий шум, як землетрус якийсь.
І у хижі почала тріщати, і вижу, що у хижі почався йти дим. Я вже через вікна виділа, що гора оцеплися. Я швидко дитину на руки взяла і почала вікно виривати. Місцеві кажуть, сув стався через роботу щебеневого кар'єру. Усе добути, що не продалося, робітники зсипали просто на гору, яка й обвалилася на хати. Глина, що не йде у продажу, то вони просто тупо сипали з-під рубілки, з-під того. І постійно там я бачу ескаватор, який він суває постійно. І хоч мешканці переконують, що на кар'єри роботи йдуть повним ходом, власники запевняють, підприємство простоює, бо немає ліцензії на видобування каменю. Кар'єр от грудня місяця зривно-вибухові роботи не проводимо. Скажіть людям уваги, будьте добрі, кар'єр працює, ми зверталися до вас, не насипайте. У поліції за фактом порушень правил безпеки відкрили кримінальне провадження. Експерти оглянули місце і застерігають, можливий новий СУВ. Хотілося б, щоб ми, можливо, штучно зробили той сув, керований, відвести його в бік, для того, щоб не постраждали ці будинки, які житлові, тут проживають люди через дорогу одразу. Доки фахівці думають, як убезпечити інші будинки, власники зруйнованих підраховують збитки. У Мукачівській райадміністрації втрати обіцяють компенсувати. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Запоріжжі співробітники СБУ виявили банду браконьєрів. На одному з безлюдних островів у Каховському морі нелегальні рибалки розбили справжній табір. Жили вахтовим методом, а рибу ловили забороненим приладдям. У них вилучили 3 катери, десятки кілометрів сіток та понад 22 тонни риби. Її зловмисники продавали на стихійних ринках області. Поки що правоохоронці затримали 5 членів банди, решту розшукують. Завтра в Сингапурі Дональд Трамп зустрінеться з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Це підтвердив американський президент у своєму твіттері. Пообіцяв, зустріч стане визначальною для миру в усьому світі. Очікують, що Дональд Трамп спробує переконати Кім Чен Іна відмовитися від ядерної зброї в обмін на послаблення санкцій. Десятки людей затримали під час протестів у Казахстані. На заклик опозиційного лідера Мухтара Аблязова люди вийшли мітингувати в Астані та Алматы. Основна вимога – звільнити політв'язнів. Дозволу на демонстрації влада не дала, тож активістів почали затримувати. За різними даними, до поліцейських відділків потрапили від 5 до 7 десятків людей. Нурсултана Назарбаєва, який очолює країну вже понад 30 років, не раз звинувачували в придушенні опозиції. Утім, ці звинувачення та наявність у Казахстані політичних в'язнів він заперечує. Щонайменше 38 людей загинули внаслідок прориву річкової дамби на заході Кенії. Гребля не витримала потужних злив, які не вщухали кілька тижнів. Потоками води і бруду змило сотні будинків, школи, лінії електропередач. Постраждали кілька поселень, де проживали понад 2000 людей. Рятувальники досі витягають місцевих мешканців з-під завалів. Влада оголосила евакуацію з постраждалих районів. Афера по-індійськи. Поліція країни затримала 2 аферистів, які надурили бізнесмена на 200 тисяч доларів. Батько і син представилися співробітниками американської космічної агенції НАСА і запропонували підприємцю дивовижну тарілку, яка нібито притягує рисові зернятка. В Індії існує міф, що деякі метали набувають таких властивостей після удару блискавки. Злодії навіть сфабрикували тести, підкупивши знайомого вченого. А в рисову крупу додали заліза, щоб її притягувало до намагніченої тарілки. Аферисти переконали жертву піти до лабораторії для проведення тестів. Для цього покликали вченого і замовили спеціальні костюми. Вони коштували по 18 тисяч доларів кожен. Вчений нібито перевірив метал і сказав, що той навіть кращий, ніж він думав, аби видурити більше грошей. Коні – одні з найрозумніших тварин. Британські вчені кажуть, за тисячі років поруч з людиною вони навчилися нас розуміти. Що з'ясували дослідники і як надовго подружитися з кіньми – дивіться у нашому сюжеті. Коні розуміють нас краще, ніж ми думаємо. Такого висновку дійшла команда вчених з університетів Сасекса і Портсмута. Вони показували тваринам зображення людей з різними виразами обличчя. І виявилося, що коні їх не просто розрізняють, а ще й тримають у пам'яті. Раніше ми не знали, що тварини можуть вловлювати навіть непомітні людські емоції. До того ж, вони їх запам'ятовують і в схожій ситуації поводяться відповідно.
З'ясувалося, що коні злопам'ятні. Навіть якщо людина не зробила їм нічого поганого, а просто подивилася злим оком, навряд чи дадуть себе осідлати. Ми показували коням фотографії насупленої людини лише протягом 2 хвилин. Але результати вражають. За кілька годин, коли до тварин приходила ця сама людина, вони відчували негативні емоції, навіть якщо та добре поводилася. Аби визначити емоції скакунів, їм на тіло прикріпили датчики серцебиття. Коли тварини бачили фотографії агресивної людини, починали нервувати. Їхнє серце билося частіше. Утім, що в коня на думці, можна дізнатися і просто зазирнувши йому в очі. Хочете довідатися, як тварина до вас ставиться, простежте, як вона на вас дивиться. Інформація, яку тварини сприймають лівим оком, опрацьовує права півкуля, яка відповідає за емоції, зокрема й у небезпечних та неприємних ситуаціях. Тож, аби зрозуміти, як кінь сприймає той чи інший об'єкт, можна постежити, яким оком він його розглядає. Дослідники встановили, коні виявилися більш вразливими, ніж вважалося раніше. Їм достатньо лише побачити ворожий вираз обличчя, аби бути насторожі. Вчені вважають, таке вміння допомагає коням розпізнавати осіб, які становлять для них загрозу. А все, бо давно живуть поруч з людьми і вже навчилися їх розуміти. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 60 собак поліцейських в Еквадорі провели на пенсію. У столиці влаштували урочисту церемонію. Песиків востаннє одягнули у форму, вишикували і подякували за службу. Згадали також 4 лапих, які загинули під час виконання небезпечних завдань. Більшу частину собак-пенсіонерів після церемонії забрали додому нові господарі. Мати таких улюбленців удома люди вважають за честь. Ми пишаємося, що один з цих песиків житиме в нас удома. Разом з ним ми стаємо ніби частиною історії. Сподіваємося, що нові господарі дбатимуть про цих собак так само, як ми, і любитимуть їх. Блакитним світлом засяяв океан біля берегів каліфорнійського міста Сан-Дієго. Дивовижне видовище виникло завдяки фітопланктону, який світиться у темряві. Туристи з'їжджаються до узбережжя, щоб сфотографувати незвичний неоновий ефект. Блакитні блискітки на хвилях виникають непередбачувано раз на кілька років, коли планктон дуже активно розмножується. Востаннє біля берегів Сан-Дієго це відбувалося 5 років тому. Наступний випуск новин мої колеги уже готують на 12-ту, а я з вами прощаюся. Бережіть себе.